Привіт усім, сьогодні вже 28 травня. Скоро відкриється трансферне вікно та футбольні чутки набирають оберти. Сьогодні я знімаю четвертий випуск про трансферні чутки літа 23-го року. Починаємо, приятного вам перегляду. Повідомляється, що Луїс Енріке – головний кандидат на пост головного тренера Неаполя. Повідомляється, що Лучано Спалетті покине Наполі після останнього туру чемпіонаті Італії. Також розглядаються варіанти із Тіаго Мотою та Вінченцо Італіано. Повідомляється, що Барселона домовилась про трансфер Рубена Невеша із Вулверхемптон за 30 мільйонів євро. Також в цей трансфер може війти Ансу Фаті, але повідомляється, що іспанець не хоче йти грати в Вулверхемптон. Рубен Невеш буде дуже гарною заміною Серхіо Бускетсу, який нещодавно покинув клуб. Фабріціо Романо повідомив, що Маурісіо Почеттіно підписав контракти з лондонськими Челсі до 26-го року. Аргентинський наставник почне тренувати Челсі з наступного тижня. Повідомляється The Times, що Барселона дуже активно слідкує за Бруно Гімаранчем. Його трансфер оцінюється в 100 мільйонів євро, але Ньюкасл захоче зберегти свого центрального півзахисника, але я вважаю, що за 100 мільйонів можна придбати ще також. Це просто ідеальний буде варіант для Барселони заполучити такого гравця, як Бруно. Повідомляється, що Жозе Муріньо покине Рому після завершення цього сезону. Рома втратила шанс на попадання до Ліги чемпіонів через чемпіонат Італії наступного сезону, але є ще шанс пробитися туди через Лігу Європи. Для цього потрібно перемагати Севілью у фіналі. Але повідомляється, що Мауріньо вже прийняв рішення піти. Контракт із португальським наставником діє до наступного літа. Рафаель Герейро покинув Дортмундську Борусію після завершення цього сезону. Він вже повідомив про це вболівальникам. Герейро, португальський лівий захисник, провів прекрасних 7 років в Дортмунді. Зараз він є чи не найкращим лівим оборонцем всієї німецької Бундесліги. Повідомляється, що Калідо Кулібалі може повернутися в Неаполь як на правах оренди, так і на правах повноцінного трансфера. Нагадаю, що ходять чутки, що Кім Чен може перейти із Наполя до Манчестер Юнайтед. Але я не дуже вірю, що Калідо все ж таки зможе повернутися до Неаполя. На цьому в мене все, тому, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Також підпишіться на телеграм-канал. Слава Україні, на все добре, до побачення.